Також хочу запросити до слова прем'єр-міністра України Дениса Анатолійовича Шмигаля. Шановний пане президент України, шановний пане голово Верховної Ради, шановний пане голово президії Конгресу, шановні урядовці, шановні парламентарі, шановні голови громад, міст, адміністрацій, високоповажні представники наших партнерів, високоповажні учасники і гості сьогоднішнього конгресу. Сьогодні уряд перебуває в постійній комунікації з місцевою владою, обговорюємо найбільш актуальні проблемні питання. Мета – оперативно і ефективно визначати всі виклики і будувати дієву регіональну політику воєнного часу. Надзвичайно важливо. Президент сьогодні наголосив на трьох важливих словах – війна, перемога і незламність. Символом незламності є швидке відновлення. І, власне, швидке відновлення і реалізація проєктів за чітко визначеними пріоритетами в енергетиці, у відновленні житла для людей, в гуманітарному розмінуванні, в критичній соціальній, транспортній інфраструктурі, в підтримці малого і середнього бізнесу для того, щоб вернути людям можливість працювати і мати роботу і заробіток. Наразі ми маємо 17 мільярдів гривень в бюджеті уже забюджетованих на спецрахунку Державного фонду ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації. Це конфісковані кошти від російських банків. Протягом року до фонду надійдуть ще 35,5 мільярдів гривень. Також ми вдячні і розраховуємо на допомогу Сполучених Штатів Америки в розмірі 1,5 мільярда доларів, плюс 1,1 мільярда – це на відновлення, швидке відновлення енергетики України і Молдови, також від Сполучених Штатів. Європейський Союз взявся допомогти нам в розмірі 1 мільярд євро на швидку відбудову. Ми очікуємо також на солідарність Норвегії та Японії, які вже оголосили про свої наміри. Через United 24, ініціативу президента України, вже зібрано понад 500 мільйонів гривень на цілі швидкої відбудови, і ці гроші вже вкладені, для прикладу, в таких містах, як Ірпінь, і по всій території України для реалізації проєктів швидкого відновлення, особливо відновлення житла людей. Отже, ми сумарно вже розраховуємо, можемо розраховувати на 150 мільярдів гривень цього року, які підуть в першу чергу на відновлення енергетики, на відновлення житла, на відновлення критичної інфраструктури. Наявні потенційні фінансові ресурси, звичайно ж, потрібно використовувати максимально ефективно, адресно. Для цього необхідна чітка взаємодія по лінії уряд, обласні адміністрації і громади. Ми створили в уряді посаду віце-прем'єр-міністра з відновлення, утворене державне агентство з відновлення і розвитку інфраструктури. Вже зараз нам треба усвідомлювати, що відновлення України, швидке відновлення і в майбутньому велике відновлення стане мегапроєктом на багато років для всієї вертикалі української влади, місцевих громад. Наша задача – підійти до цього процесу максимально ефективно, максимально прозоро і якісно. Ніхто не збирається сидіти і чекати, відбудова уже розпочата, люди в цьому році вже мають побачити ефект. Це завдання президента, це наша з вами спільна робота і наші спільні завдання і обов'язок перед нашим суспільством. Вже зараз, прямо сьогодні, важливо швидко провести усі підготовчі роботи, які передуватимуть відновленню, тобто розробка проєктної документації, заповнення державного реєстру. Сьогодні вже понад 500 громад надали цю інформацію в державний реєстр. Потрібно, щоб всі громади активніше підключались до цієї роботи. Верховна Рада, дякую, пане спікере, Верховній Раді ухвалила законопроект 7198, і ми очікуємо вступу його в силу, будуть відповідно прийняті негайно всі підзаконні акти, ми готові також урядом це зробити швидко, і запускаємо процеси відновлення вже згідно чинного діючого законодавства. Для відновлення критичної інфраструктури, лікарень, шкіл, дитсадків, водогонів, в першу чергу, наголошу, для громад потрібна проєктна кошторисна документація. Це важливий момент, над яким ми маємо дуже оперативно зараз попрацювати. Наш план будується на тому, що ми не просто відновлюємо старе, ми маємо збудувати краще, ніж було. Принцип, який і також підтримують наші партнери «Build Back Better». Місцева влада так само має долучатись до процесів, ми в цьому впевнені. Закликаю громади включатись з пропозиціями щодо будівництва і відбудови, зокрема енергетики, альтернативних джерел. Ми будемо розбудовувати енергетику за принципом децентралізації. Уряд відкритий до співпраці, ми готові працювати разом. Вірю, що 2023 рік стане початком великого шляху відбудови України, переконаний в цьому. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!